До 200 мільйонів доларів продовжує щорічно платити Україна Росії за зберігання відпрацьованого ядерного палива. І це на тлі мільярдних витрат на будівництво Україною свого сховища, яке ніяк не можуть добудувати. З яких причин, будемо з'ясовувати разом з експертами. З нами на скайп-зв'язку Ольга Кошарна, член експертної ради Міненерго. Пані Ольго, я вас вітаю. Доброго дня. А також Анна Сулима, фахівець публічних закупівель Ліги Антитрасту. Пані Анно, я вас теж вітаю. Добрий день. Ну, почнемо з того, що з 4 атомних електростанцій тільки Запорізька має власне сховище в Україні. І побудувати його спонукав свого часу ухвалений Росією закон про заборону ввозити радіоактивні відходи, як ми знаємо. Втім, попри цей закон і російську агресію проти України, співпраця країн продовжується. Чи містить така ситуація загрозу взагалі існування української атомної енергетики? Пані Ольго, давайте з вас почнемо. Ну, починаючи з 2014 года, руководство, еще то старое руководство компании «Наэкэнергоатом» и Минэнерго, они прилагали усилия для уменьшения зависимости от Российской Федерации функционирования атомной энергетики. Прежде всего, это касается проекта диверсификации поставок топлива, и он значительно продвинулся за это время. И сейчас уже 50% тепловыделяющих сборок – это американская компания «Вестингаус». И этот проект, вот централизованное хранилище, оно тоже было бы призвано, чтобы мы не вывозили отработавшее ядерное топливо, которое не является ядерными отходами, как часто говорят журналисты. Это ценное энергетическое сырье, о судьбе которой, что с этим делать, будет приниматься потом. Или перерабатывать их, или использовать в таком же виде в другие типы новых реакторов. Поэтому, безусловно, этот проект очень большое значение имеет. Если мы не сможем все-таки полностью отказаться от поставок свежего ядерного топлива из Российской Федерации, потому что только 2 компании в мире делают топливо для этого типа реакторов, то, что касается хранения с последующим решением, что мы будем делать с этим топливом, то, конечно, мы давно могли построить это хранилище, поскольку тендер был проведен еще в 2004 году. В 2005 подписан с Holtec International договор, и все затягивалось исключительно по вине украинской стороны. Ну так, і продовжується. Пані Ольго, дякую. Далі ми продовжимо про це говорити. Пані Анна, скажіть, будь ласка, чи може в такому разі відмова взагалі Росії прийняти відпрацьоване ядерне паливо з України на зберігання призвести до зупинки 3 з 4 українських АЕС? Як ви вважаєте? Ну, дивіться, зі свого боку я можу сказати, я як фахівець у сфері публічних закупівель, звичайно, мені важко давати якусь оцінку саме ядерній енергетиці та фізиці і так далі. Але, звичайно, ми зараз бачимо критичну необхідність в тому, щоб Україна побудувала це централізоване сховище відпрацьованого ядерного палива на своїй території, оскільки, дійсно, як ви вже зазначали, 150-200 мільйонів доларів США щороку Україна витрачає, а ці гроші вони складаються потім в вартість електроенергії, яка також сплачується з державного бюджету, тобто з наших з вами кишень. Тому дійсно це сховище критично необхідне зараз для України. Дякую, пані Анно. Пані Ольго, дивіться, взагалі от будівництво Україною свого сховища триває вже 18 років. Чесно кажучи, цифра вражаюча, скільки років ми вже намагаємося це зробити, але втім СВЯП за розслідуванням журналістів останнім, журналістів СХЕМ, зокрема, є типовою будівельною аферою, як вони кажуть. І, як ви сказали, переможцем тендеру в свій час стала компанія американська Holtec International, з якою підписано було контракт, але тільки через 7 років Україна схвалила закон, який дозволив будівництво, зокрема, СВЯП у зоні відчуження. І лише у 2014-му ми знаємо, що «Енергоатом» відновив співпрацю з американською компанією. То як ви вважаєте, пані Ольго, які взагалі були підстави затягувати ці роботи?
Ну, на самом деле, строительство реальное, оно началось в 2017 году. В основном это затягивание работ носило политический характер, потому что для начала строительства необходимо принять закон Украины о размещении ядерно опасного объекта общегосударственного значения. И этот закон 7 лет гулял по коридорам Верховного Совета. У нас часто выборы, и часто политики используют, в момент выборов используют, что вот ядерный могильник, они говорят, они хранилище недалеко от Киева. А потом, когда занимают пост, там вот как бы Тимошенко стала премьер-министром, она подписала технико-экономическое обоснование этого проекта. Кроме всего прочего, еще почему так, вот с 2014 года, нужно было внести изменения в законы для того, чтобы выделить землю. Там были юридические коллизии в нашем законодательстве, земельном, законе о зоне отчуждения и так далее. И реально, в общем-то, и довольно хорошими темпами работа началась вот в 2017 году, когда площадку подготовили и стали строить. Поэтому с моей точки зрения, что, конечно, Российская Федерация, которая стала терять валютные доходы после того, как мы диверсифицировали поставки свежего топлива, она не хотела, конечно, терять эти 150-200 миллионов долларов в год. А раньше, до 2014 года, мы платили Российской Федерации в сумме где-то 800 миллионов долларов в год. Поэтому использовались, конечно, и пророссийское лобби во всех властных структурах, которые в Украине есть. Вот. Каждый, в общем, все средства, все инструменты Российская Федерация использовала для замедления этого проекта. В том числе всевозможные информационные атаки, разные статьи через средства массовой информации Украины. Что касается, я хотела бы вернуться, вот остановятся блоки или нет? Нет, блоки не остановятся. В крайнем случае, если будет такая форс-мажорная ситуация, и Россия откажется принимать, она не откажется, я уверена, потому что она все равно хочет сохранить рынок ядерный в Украине, потеряв уже по топливу часть рынка, свежему топливу. У нас есть централизованное, у нас есть хранилище на площадке Запорожская АЭС, и как временная схема это можно до введения в эксплуатацию централизованного хранилища можно использовать это как временную схему, площадку Запорожская АЭС. Дякую, пані Ольго. Пані Анна, от до вас питання. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам, от під час того, як був вже підписаний контракт з американською компанією Holtec International, чи роботи не були виконані, не виконувалися, так? То чи виплачувалися кошти в той час, зокрема, якщо брати 2005-2014 роки за ці роботи? Адже незрозуміло, тобто контракт був підписаний, але ми не знаємо, що там було насправді. Ну, насправді, дійсно, і я не володію такою інформацією, чи виплачувались будь-які кошти ці американські компанії, тому що, як правильно зазначено, роботи по об'єкту не велись жодним чином, тому що не було відповідної законодавчої бази, були правові колізії і так далі. І лише вже в 2017 році з прийняттям, вступом в дію закону про публічні закупівлі було оголошено тендер в порядку закону про публічні закупівлі, і з того часу почали будівельні роботи відбуватися, і почалось якесь хоч будівництво на цьому об'єкті. Тому, на жаль, я не можу вам точно сказати, чи були якісь кошти, якщо робіт не було. Пані Ольго, а як ви вважаєте, чи є у вас, можливо, інша інформація? Чи виплачувалися американські компанії кошти? Звісно, не виплачувалися, тому що не за що було виплачувати. А сам на Енергоатом він тратив собственні гроші на розробку техніко-економічного обоснування проекта, проходил экспертизы, это его деньги, заказчика были. Более того, если бы проект начал реализовываться в 2005 году, тогда Holtec International предлагал кредит с малыми процентами для реализации проекта. А за это время изменились уже, и проект стоил меньше на самом деле, потому что за 15 лет изменились цены на товары, услуги, на материалы и так далее. Поэтому, в общем, это все выразилось в том, что стоимость проекта увеличилась, даже если считать в долларовом выражении. А вот, поэтому нет. Вот, собственно говоря, и на Энергоатом он подписал там договор
с финансовой организацией США, что о выделении 250 миллионов долларов, которые пойдут на уплату технологий и оборудования, поставляемых Холтом. А все строительные работы, они осуществляются за счет средств НАЕК «Энергоатом». Угу. Добре, дякую, пані Ольго. Дивіться, пані Ольго, до вас знову питання. Знаємо, що оператор атомних електростанцій «Енергоатом» на тендері обрав генпідрядника будівництва фірму саме «Укрбудмонтаж». На той час єдиною власницею цієї компанії була Наталія Микитась, дружина Микитася, який нині переслідується через будівельні афери. Далі все, так би мовити, за схемою роботи почалися, і невдовзі фірма генпідрядник заявила про нестачу грошей. То, на вашу думку, чи дійсно настільки замала сума в більше як мільярд гривень, про яку кажуть журналісти-розслідувачі, аби побудувати централізоване сховище, чи справа все ж таки, можливо, в іншому? Як ви вважаєте? Ну, я, в общем-то, не специалист по таким вот закупивлям, но могу сказать, что это довольно частая история, когда дополнительные соглашения подписываются. Все зависит от того, но невозможно сразу все просчитать, потому что инфляция тоже, и неожиданно могут повыситься цены на какие-то материалы, на какие-то услуги. Поэтому дополнительные соглашения – это в практике. Другое дело, что как тендер, как сам конкурс проходил, я это не отслеживала. Историю это, в общем-то, известно. Но сейчас, когда осталось, по оценкам самого НАЭК «Энергоатома», теперешнего руководства, 13% там достроить, а по оценкам предыдущего вообще 3%, то, что сейчас идет процесс против руководителя Микитася, это «Укрбудстроя», это не мешает объявлять тендер, потому что есть исполнители в Украине, которые могут справиться с этой работой. Дякую, пані Ольго. А пані Анна, скажіть, будь ласка, можливо, вам відомі інші суми витрат на централізоване сховище? І як ви вважаєте, чи дійсно настільки замала сума була в мільярд гривень на це будівництво? Та я зі свого боку також підтримую пані Ольгу, тому що тендер був розпочатий в 2017 році, і зараз він ще досі продовжується, тобто минуло вже 3 роки. І дійсно, за офіційною версією, в яку у нас немає наразі жодних підстав не вірити, що дійсно не було передбачено весь той обсяг робіт, який необхідно зараз виконати станом на 2020 рік. Не було передбачено всю документацію, тобто прописано кошторисну не у повній відповідності із сучасними реаліями. Тому зараз було оголошено 2 тендери, по суті, один, який не відбувся, і другий, який зараз відбувається, замовник зараз оцінює тендерні пропозиції учасників, на виконання завершальних будівельних робіт на 650 мільйонів гривень цей тендер оголошений, і по завершенню його розгляду замовником тендерних пропозицій ми вже будемо бачити, як там відбувається все. Ще тут хочу зауважити, що у засобах масової інформації дуже часто виникає інформація про те, що попередній тендер на оці завершальні роботи будівельні, він не відбувся через те, що МКУ викрило змову між 2 учасниками цього тендеру, якраз між «Укрбудмонтаж» і «Укренергомонтаж». Це не зовсім інформація, яка відповідає дійсності, тому що цей тендер був відмінений через те, що всі тендерні пропозиції учасників не відповідали вимогам замовника, але змова між «Укрбудмонтаж» і «Укренергомонтаж» таки дійсно була виявлена. Це було рішення в липні місяці антимонопольним комітетом винесено. При розслідуванні ознак змови антимонопольний комітет розглядав 4 процедури закупівель, в тому числі цю закупівлю, яка була відмінена антимонопольним комітетом, а також ту першу закупівлю, яка на 1,3 мільярда гривень щодо взагалі будівництва цього сховища. І так дійсно антимонопольний комітет знайшов ознаки змови в цих 4 закупівлях і притягнув до відповідальності ці 2 компанії. Однак наразі це рішення антимонопольного комітету, воно оскаржується в судовій інстанції, і наскільки нам відомо, то навіть зараз 21 числа була подана зі сторони «Укрбудмонтаж», була подана заява про забезпечення позову, що також затягує судовий процес. І тобто таким чином
так за такою схемою «Укрбудмонтаж» планує далі брати участь у закупівлях, що він і що і відбувається, тому що оці останні закупівлі на завершальні будівельні роботи «Укрбудмонтаж» також подавав свої, і «Укренергомонтаж» також подавали свої тендерні пропозиції. Тобто, поки ще немає судового рішення за апеляційну за позовом цих двох учасників, яких антимонопольний комітет визнав змовниками. Поки ці учасники можуть безперешкодно брати участь у публічних закупівлях, чим вони і користуються. Ну, а взагалі, Паняна, скажіть, будь ласка, якщо був контракт з Holtec International, яка була взагалі, ну, для чого взагалі проводився новий тендер, аби завершити роботи, то можна сказати, що компанія Holtec International не виконала за договором повністю всі роботи? Можна я? Пані Ольга, давайте так ви. Діло в тому, що компанія Holtec International, вона підписала контракт на поставку своїх технологій. Технологій, не на будівництво. Але на послуги також з будівництва. Технология отличается от той, что у нас реализовано на площадке Запорожской станции. Вот это контейнеры определенные, это ноу-хау. И за строительные работы отвечает на Екоенергоатом. Вот что я хотела сказать. Добре. Якщо говорити про Енергоатом, то була зміна керівництва. А, пані Анно, вибачте, ви теж хотіли відповісти на це питання, а то я вже побігла поперед батька в пекло. Ні, пані Ольга повністю відповіла на це запитання. Так, дійсно, це різні роботи, різні послуги закуповувалися першочергово. Добре, зрозуміла вас. Ну, якщо говорити про Енергоатом, то була зміна керівництва Енергоатому. І там перевіряли договори попередників із фірмою «Укрбудмонтаж» родини Микитася та виявили зловживання. В Енергоатомі заявили, що передали матеріали в НАБУ. Втім, колишній керівник Енергоатому каже про так званий такий підробний аудит, як він назвав це. Чи слід взагалі очікувати, пані Анно, давайте до вас, взагалі професійного розслідування від антикорупціонерів, адже це питання взагалі енергетичної безпеки нашої країни? Ну, дійсно, я, на жаль, не можу відповісти за наших антикорупціонерів, але, звичайно, хочеться вірити і хочеться вважати, що дійсно це розслідування буде проведено повністю і об'єктивно, тому що дійсно це соціально важливе питання, яке має бути розглянуто в першочергово і в повному обсязі. Наразі, на жаль, немає жодної інформації щодо перебігу цього розслідування. Ми не знаємо, ні, чи пред'явлено комусь підозру, чи будь-які інші процесуальні дії вчинені, але будемо чекати і слідкувати за перебігом розслідування далі. Дякую. А пані Ольга, що ви думаєте, чи слід очікувати на професійність антикорупціонерів в сьогоднішніх умовах, адже, ну, слід не забувати, що питання енергетичної безпеки нашої країни не раз останнім часом критикували наші закордонні партнери. Ну, мені складно, звісно, відповідати за наші антикорупційні органи. По правді говоря, я не пам'ятаю нічого такого, щоб це завершилось судебним процесом. Между нами говоря, за все время их существования. То, что НАЭК там сделал этот аудит, это для служебное расследование, передало, ну что, никаких известий действительно нет. Что там происходит, непонятно. Поэтому я скептически, честно вам скажу, отношусь к этим расследованиям. Ну, а ви знаєте, в якому стані взагалі зараз знаходиться стратегічний об'єкт? Адже експерти висловлюють і фахівці різні думки щодо цього. Ну, я знаю, что он с зимы этого года, где-то с февраля, помещения опечатаны. И то есть даже то оборудование, которое Holtec там уже поставляет, его некуда размещать. Поэтому просто есть фотографии, что объект опечатан. Іншої інформації немає. Добре, тоді йдемо далі. Також знаємо, що дедлайн завершення будівництва, про який сказав в Енергоатомі нещодавно, це 1 жовтня 2020-го. І, як ми вже говорили, що оголошено тендер на 656 мільйонів гривень, то
А вже вересень добігає кінця. Приміщення, як пані Ольга сказала, опечатане. Чому знову проведення тендеру затягується? Пані Анно, давайте ви спробуйте відповісти на це питання. Так, ну дивіться, проведення, саме от фізичне проведення другого тендеру, воно не затягується. Воно відбувається без порушень будь-яких процесуальних строків, які встановлені законодавством. Просто проблема в тому, що це вже другий тендер, який оголошено на ці ж самі завершальні роботи. Як я вже зазначала, перший тендер, він не відбувся. Антимонопольний комітет, тендерна колегія зобов'язала відмінити процедуру закупівлі у зв'язку з тим, що замовник, по-перше, спочатку відхилив дві тендерні пропозиції учасників, вони не відповідали його вимогам. Ці учасники поскаржились до тендерної колегії і також зазначили, що пропозиції допущених учасників двох також не відповідають умовам документації. І тендерна колегія антимонопольного комітету підтримала цю позицію скаржників, дійсно встановила, що один з учасників, обидва учасники, вони не відповідали кваліфікаційним вимогам, навіть не технічним вимогам замовника, а кваліфікаційним. Тобто документи були зібрані і оформлені неналежним чином. І тому нічого іншого не залишалося, оскільки всі тендерні пропозиції не відповідали, як відмінити процедуру закупівлі. І були оголошені наступні торги, вони були оголошені 7 серпня. Чому так пізно? Тому що попередні торги були оголошені 5 лютого. Ці попередні торги, вони були затягнуті всіми скаргами. Розгляд скарг завершився десь приблизно в липні-серпні. І в серпні були вже оголошені нові торги з такою самою очікуваною вартістю і так далі. І на них були подані тендерні пропозиції, якщо я не помиляюсь, 6 чи 7 учасників туди подались. І тепер зараз замовник розглядає тендерні пропозиції учасників. Вони всі в статусі очікує розгляду. Дійсно, об'єми тендерних пропозицій учасників дуже великі, тому замовнику необхідно досить великий час для того, щоб об'єктивно оцінити відповідність тендерних пропозицій цих учасників умовам тендерної документації, враховуючи вже печальний досвід попередньої закупівлі. Так, зараз, на жаль, говорити про те, що роботи будуть завершені в жовтні цього року, мені не видається взагалі ймовірним і можливим, тому що я думаю, що якщо замовник встигне розглянути в цьому місяці тендерні пропозиції, то на 80% я впевнена, що знову будуть скарги до антимонопольного комітету на результати розгляду. Знов це все буде затягнуто, тому що від 10 до 20 робочих днів розгляду однієї скарги. Так, тому, чесно, гарантій жодних немає в тому, щоб до жовтня цього року закінчити ці роботи. Дякую, пані Анно. Пані Ольго, скажіть, будь ласка, от як ви вважаєте, за найкращих розкладів, скільки часу потрібно до завершення будівельних робіт сховища? Ну, спеціалісти на Енергоатома говорять 7-8 місяців. Це оптимістичний срок, оптимістичний. Но я думаю, що буде більше часу. Надобиться більше часу. Ну, ми чули ж дату 1 жовтня. Ну, это нереальная уже дата, потому что действительно, вот моя коллега Анна сказала, что пока рассмотрят, потом подпишут договор, контракт, потом новый подрядчик проведет аудит, оценит, что там не хватает, сделать, что надо. И это, в общем-то, это неспешная вся процедура. Поэтому я думаю, что 7-8 это действительно месяцев, это оптимистический срок. То, пані Ольго, чи не перетвориться цей проєкт з довгобуду на такий безнадійний недобуд, можна так сказати? Ну, я все-таки сподіваюся, що він буде достроєний. Це хранилище дійсно дуже потрібно. І тут зрозуміло, що є процедури вот эти вот по покупці услуг і товарів, які дійсно об'єктивно затягують процес, жалоби. Но это право участвующих в конкурсе подавать жалобы, если они недовольны. А антимонопольный комитет рассматривает. Поэтому тут есть и объективные, и субъективные, в общем-то, причины для того, чтобы вот так затягивалось строительство. Добре, ми пам'ятаємо, що взагалі, якщо ми говоримо про зберігання атомного палива, то це тимчасове зберігання. Бо атомний цикл передбачає саме переробку відходів, а це можуть робити тільки країни, які є ядерними державами. І в такому разі, якщо б Україна таки добудувала це сховище, тимчасове зберігання ядерного палива,
Що з ним робити далі? Безкінченно накопичувати чи взагалі вивозити все ж таки? Як ви вважаєте, пані Ольго? Ну, мы, Украина является членом конвенции, Объединенной конвенции о безопасном обращении с отработавшим топливом и радиоактивными отходами. И там много стран, и как раз вот в следующем году будет готов национальный доклад Украины, 7-й уже, о выполнении обязательств. Многие страны не принимают решения о конечной судьбе этого топлива. Здесь не только переработка возможна, а и окончательное захоронение глубоких геологических формаций. Это тоже вот такой подход. Кроме всего прочего, если Украина решит перерабатывать, то, например, был подписан меморандум с французской компанией, которая занимается переработкой. Вот, например, что касается топлива производства компании Westinghouse. Была такая предварительная договоренность. Но решение должно быть принято на государственном уровне в рамках стратегии обращения с отработавшим топливом. Или перерабатывать, или окончательное захоронение без извлечения уже в глубокие геологические формации. Такие технологии в мире есть. Дякую вам, дякую пані Ольго, дякую пані Ангу. Будемо на цьому ставити крапку. Нагадаю, з нами була Ольга Кошарна, член експертної ради при Міненерго, а також пані Анна Сулема, фахівець публічних закупівель Ліги антитрасту. Я з вами прощаюся і кажу до нових зустрічей.